Є важливий момент. Одні люди можуть із вас ваше життя перетворити в щастя. Ви будете сяяти просто. Я навіть як це буде яркіше. Яскравіше. Яскравіше сонце, так. Бачите, не можу тепер без вас. От. А з іншими ви будете, ну, не так собі почуватися. Наступний сюжет розкаже всі подробиці, як одних відрізнити від інших і як бути щасливим. Життя прекрасне, таке турботливе і водночас радісне. Перше питання, яке хочеться поставити вам, чи щасливі ви? І чи дійсно ваше оточення бажане? Якщо відповідь негативна, то наступні поради саме для вас. Для початку давайте розкриємо поняття токсичності. Токсичні люди – це ті, які порушують гармонію вашого життя, приносять негативні емоції у ваш простір, намагаючись таким чином висмоктати енергію. Розпізнати токсичну людину дуже легко і водночас важко. У нас працювала одна дівчинка, яка була, вона неплохо работала, но она была очень токсична для всех, и она сплетничала. То есть она постоянно сплетничала обо всех, везде, повсюду. Она со всеми шушукалась, в каждом уголке она постоянно заводила вот эти сплетни, разговоры и критику. То есть еще один признак токсичного человека – это постоянно критикует. Основний список ознак токсичного прояву спілкування потрапляє ще звичка доводити свою правоту та брехати. І з токсичною людиною можна зустрітися будь-де. Ми наладимо контакт лучше. Так мы же прекрасно друг друга видим. Ой, вы как-то так негативно настроены, а почему вы не хотите подвинуться? Вам сложно? Ну, мне кажется, вы выдумываете то, что я негативно настроена. Я специалист, и я не могу выдумывать. Значит, если я вам говорю, так нужно сделать. Не подумайте ничего личного, просто, ну, если вам некомфортно находиться, можете передвинуться в ту сторону. Нет, дискомфортно. Ну, хорошо, находитесь здесь. Но если вы не открыты сейчас и не настроены общаться, может, тогда перенесем на другой раз наше общение? Це стандартний класичний приклад токсичної поведінки людини, коли вона намагається оволодіти думками іншої і вивести її на вигідну відповідну реакцію. Як же правильно навчитись коригувати стосунки із подібними особами, розповість психолог Анна. Первое, ни с кем бороться точно нельзя, потому что если человек сам не хочет измениться, как бы вы ни пытались, что бы вы ни делали, он не изменится, только будете тратить свои силы и энергии. Максимально постараться дистанцироваться, общаться, если это на работе, коллеги, а только по каким-то рабочим моментам. А в остальных моментах пытаться сторониться этого человека. Експерти наголошують, що з токсичними людьми треба бути дуже обережними та контролювати ще й свою поведінку. Агресія та крики вам точно не допоможуть, краще посміхнутися. У сучасному світі дуже часто можна почути про токсичність батьків. З цим теж можна боротися, але єдиним правильним виходом є вчасна сепарація від них. В какой-то момент она говорит, а что ты такой жирный разожрался, не надо тебе этот пиджак покупать, он тебе на пузе не сходится, ты поросенок какой. Потом на следующий день она опять говорит, кушай, сынок, кушай. Да? То есть во времени вот в таком противоречивость. Например, я сразу вспоминаю, вот у меня это есть у моего супруга, он тоже мог это перенять от своих родственников. Під час тривалого спілкування може виникнути несвідоме бажання поводитися так само. Це можна змінити, просто абстрагувавшись та змінивши оточення. Причинами, чому токсичні люди є такими, можуть бути абсолютно різні. Від гормональних збоїв до дитячих комплексів. Дуже поширені випадки, коли любовні відносини з токсичною людиною перетворювали життя дівчини чи хлопця на справжню драму. І якщо одна особа отримувала негативний досвід, то інша насолоджувалася цим процесом. Це нормально з вашої сторони говорити своєму партнерові кожного разу, коли вам здається, що він трішки переходить межу. Ви повинні розуміти, що ви маєте повне право сказати йому. Звісно, не кричати, не наїжджати, а просто сказати, що в цьому моменті було трішки занадто. Я відчуваю себе от так-то, коли ти говориш ось це. Я відчуваю себе так-то, коли ти отак от себе зі мною поводиш. І партнер, який вас цінує, який абсолютно адекватний, він вас почує. Тож варто навчитися сприймати людей такими, які вони є, та зосереджувати свою увагу на позитивній ноті вашої розмови. А якщо зовсім не виходить, то ліквідуйте, зведіть на нуль ваше спілкування із цією особою. Бо комунікація повинна бути чистою та чесною. Пам'ятайте, з ким поведешся, того й наберешся. Оточуйте себе позитивними, енергійними та бажаними людьми. Наталя Чинталян, «Правда тут лайв». Так. От ви ці
тільки не думайте, що наші експерти просто так це все розповідають, і наші гості приходять, аби просто ви на них помилувалися. Ми хочемо, щоб ви навчалися, брали для себе корисну інформацію і взагалі насолоджувалися життям. Ну, бігом підписуємося на наш YouTube-канал, правда, тут, там всі інтерв'ю з експертами. І найголовніша умова – не забудьте увімкнути дзвіночок. Дзинь-дзилінь! Динь-динь-динь!